У ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТВ». За рік рашистські ракети пошкодили 37 об'єктів на Волині. Рада провалила голосування за розмитнення автомобілів у Дії. Перші танки «Леопард-2» від Польщі вже прибули в Україну. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віктор Маркевич. Чоловік був родом із села Брідки Старовижівської громади. 53-річний солдат загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Ряниківка на Харківщині. Також, захищаючи Україну, загинув 29-річний захисник з міста Володимир Тарас Мархудей. Старшого солдата не стало 22 лютого. Крім того, на війні загинув 40-річний лучанин Олег Круковець, який був призваний на військову службу по мобілізації 6 березня минулого року. Воїн загинув в районі населеного пункту Новомайорське Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Уже минув рік, як рашистські війська розпочали повномасштабну війну проти України. Тисячі знищених будинків, тисячі загиблих мирних українців, знищені міста. Окупанти били по всіх обласних центрах нашої країни. За цей довгий рік окупанти ракетними ударами знищили або пошкодили 37 різних об'єктів цивільної та критичної інфраструктури на Волині. Як повідомив Суспільному директор Департаменту інфраструктури обласної військової адміністрації Степан Білан, до переліку не входять військові об'єкти Луцька, аеродром та військова частина у Володимирі. Наразі пошкоджень зазнали 21 житловий будинок, 2 об'єкти критичної інфраструктури, 2 дороги, нафтобаза та 11 об'єктів ремонтно-монтажного комбінату, зазначив Білан. Загальна сума збитків, завданих цивільним об'єктам – 12,2 мільйона гривень. Уже рік ми боремося за нашу свободу та незалежність, віддаючи найдорожче – життя. Кожен працює на своєму фронті, воїни героїчно борються на передовій. Волонтери, лікарі, вчителі, журналісти та всі українці у тилу. Команда нашого телеканалу поділилася спогадами про найдовшу добу 24 лютого 2022 року та загалом про те, яким був цей рік незламності. Ще за декілька тижнів до вторгнення в нас розпочався такий проєкт «Хроніки неоголошеної війни». Ми слідкували за тими псевдонавчаннями, таку робили компіляцію, вечором видавали в ефір, люди бачили, що відбувається на наших кордонах. Це був маленький проєкт, але 24-го він завершився, тому що ці навчання перейшли у війну. Пацани, ще один ексклюзивчик для вас. Бабах. Четверте лютого для мене розпочалося о 6 ранку. Я прокинулася від телефонного дзвінка, і мене телефоном повідомили, що в Києві вибухи. Я тоді зрозуміла, що розпочалася війна. Сказати, що ми були готові до цього – ні. Ми знали, що це відбудеться рано чи пізно, але не знали, що це саме буде з дня на день. Тому що буквально ще 23-го ми про це говорили в редакцію. Говорили про те, що є ймовірність, що все може відбутися. І десь, певно, за тиждень до повномасштабного вторгнення наш ведучий Дмитро Ураєв, він був з перших днів в лавах Збройних сил. Тобто ми знали, що відбуваються серйозні речі. Коли 24-го пролунали перші вибухи, наш чат редакційний ожив з самого ранку. Владислав Корнелюк першим написав, так як він проживає неподалік від тих локацій, де це відбувалося. Він першим написав про те, що колеги, чути звуки вибухів. Я вперше почув, як свистить ракета. Це такий звук. Я просто снідав зранку. У мене було вікно відчинене.
Я сиджу і просто чую, як у мене над головою свистить ракета. Я розумію, що в мене просто є декілька секунд, щоб десь лягти чи сховатися в будинку. Або, ну, все. Мене нема. Я просто забіг у ванну, накрив голову і все. І цей вибух. Я пам'ятаю, що я прокинулася від гучних вибухів. Потім почались телефонні дзвінки, телефонували родичі, все, війна почалась. До мене просто почали дзвонити рідні, друзі, казати, що аеропорт зривається, війна. Я спочатку не вірив, думав, як так не може бути. От. Але потім я вже в пабліки почав листати, дивитися. Дійсно, таки Росія на нас напала. Щоб якось сім'ю відволікти. Кажу, збирайте валізу, збирайте про всяк випадок там якісь тушонка, там ще щось, що можна поїсти. Бо ми ж ніхто не знав, чи це якийсь ракетний напад, чи тут вже зараз посипляться нам на голову десантники, буряти. Що робить? Проснувся від того, що до мене дзвонила мама в плачі і казала: виїжджай, тікай. Я проснувся від того, що бабушка вже бігала по хаті, збирала речі, і я спочатку не міг зібратися з думками. Ранок 24 лютого для мене розпочався із слів моєї мами. Вона сказала: Настя, розпочалась війна. Я тоді взагалі не могла повірити в серйозні цих слів. Тоді я взагалі не могла подумати, що навіть таке почнеться. І як мені сказала вже тоді мама, пролунав один вибух. І після того я почула ще один в місті Луцьку. Моїм завданням першочерговим було це зберегти спокій людей, але таким чином, щоб робота редакції продовжувалася. Ми усвідомлювали, що не так багато інформації було в ЗМІ. Люди потребували інформації, повинні бути проінформованими, що відбувається. І з перших хвилин ми почали працювати дистанційно. Задля безпеки наших робітників ми залишалися всі вдома. І вже працювали між тривогами, повітряними тривогами. Хтось працював з дому, хтось був цей період в ванні, ховалися, я знаю, правила двох стін, тому що ми не знали, що буде. Тарас Шкітер, директор інформаційного агентства «Конкурент», він приїхав на роботу в перші години ранку, в нього робочий день розпочався тут, він ще тоді записав звернення до лучан про те, щоб не панікували, про те, щоб не ігнорували повітряних тривог. Лучани, я Шкітер Тарас, депутат Луцької міської ради, директор інформаційного агентства «Конкурент», закликаю вас не панікувати. Я сьогодні разом з своїми колегами на робочому місці, ми перевіряємо новини, інформуємо лучан, волинян, і відповідально наші редактори і журналісти відносяться до подачі інформації, тому що це надзвичайно важливо. Ми не створюємо паніку, ми вийшли сьогодні на роботу і працюємо. І вас закликаємо працювати. Суб'єкти господарювання, підприємці, бізнесмени, працівники, виходьте на роботу, працюйте. За останню інформацію, яка є на наших інформаційних джерелах і є на офіційних джерелах Волинської обласної державної адміністрації, центральної влади, у Волинській області, окрім вибухів, які були сьогодні вранці, зараз нічого не спостерігається. Коли почула фразу, що почалась війна, якось так сталося одразу. Стала з ліжка і зрозуміла, сіла за комп'ютер. Так і стартували працювати. От з самого початку, тобто місця паніки навіть не було на той момент, якби часу панікувати не було. Ми розуміли, що треба подати людям інформацію, що от дійсно почалась війна. Знову ж таки, дізналися, що інші люди панікують, почали там виїжджати, черги, люди не знали, що робити. Я зрозумів, що якщо я цього не знаю, більшість людей цього не знає, а наша робота, що показувати людям, що відбувається, і головне показати це з офіційних джерел. Ну і з редакцією ми в чаті зібралися, одразу вирішили працювати всі з дому, щоб і ближче, поближче до сімей, але маємо змогу не відвідувати офіс. І почали робити матеріали,
робили їх дуже багато. Новин було дуже багато. Дуже багато було новин, дуже багато було подій. Тому ми всі журналісти разом почали брати собі, говорити, я беру ту новинку, я беру ту новинку. Ми почали бігом писати за день. У нас було дуже багато матеріалів вийшло за день. У нас ніколи не було такого режиму загруженого. І ми всі з такою швидкістю це писали, з такою швидкістю випускали ці новини, ми не могли навіть зупинитися. І щоб там сходити в якийсь душ, там поїсти, ми писали в чаті, я йду в душ, заміни мене. І всі, абсолютно всі працювали в режимі нон-стоп. Десь там хтось там казав, давайте так, я вибіжу в магазин, а я зараз попрацюю, і таке все. І це було зранку, і до пізньої ночі. Знаю, що деякі місцеві ЗМІ просто відмовились цей день працювати, бо вони не знали, що буде далі, як будуть розвиватися події. Але в мене, наприклад, думки не було такої. Ми сіли і робили. Ми розуміли, що на нас та відповідальність, що ми перші повинні взяти себе в руки для того, щоб надихнути інших людей, які нас дивляться, щоб вони також взяли себе в руки, не панікували і от довіряли, зокрема, офіційним джерелам інформації, щоб, скажімо так, трималися. Не пам'ятаю, скільки годин тривав той робочий день. Ми от нон-стопом робили новини просто. Новинка одна за другою виходила, новини з'являлися, там вибухи, там ще якась інформація. Тобто ніхто не розумів, як буде працювати, пам'ятаю, громадський транспорт, ніхто не розумів, чи треба йти на роботу, чи виїжджати з країни. Ну, я ходив на офіс. У мене не було можливості працювати дистанційно, тому мусив виходити на офіс, працювати. Як була повітряна тривога, спускалися в укриття, перечікували. Тривога кінчалася, знову йшов на роботу. Так і продовжував працювати. А на другий день ми вже позмінно працювали. І між змінами я ходив на блокпост і так само допомагав робити блокпости. І коли я вперше це побачив, як люди насипають пісок, як хтось робить коктейлі Молотова, я зрозумів, що таку націю перемогти неможливо. І до цього часу ми продовжуємо робити це і будемо робити все для того, щоб Україна перемогла. Наша редакція телеканалу працювала не просто за своїм графіком, це було понаднормово. Те, що робили наші журналісти, наші колеги, оператори, монтажери, це словами не передати. Це була робота нон-стопом. Інформації було стільки, і ми розуміли, що люди потребують цю інформацію. Ми розуміли, що її не досить. І, звісно, багато часу йшло на те, щоб перевірити, щоб дати достовірну інформацію, так як було багато фейків, було багато вкидів. Якось це склалося само собою, кожен знав свою роботу. Чат кипів робочий, так як іншого зв'язку не було. Тоді були перебої з мобільним зв'язком, і інтернет був такий собі. І хтось пише, я пишу цю новинку, ти, будь ласка, змонтуй. Хтось каже, так, я це беру, я бачу тут інформацію, це я перевірю. Настільки було це злагоджено все, що, напевно, якби ми до цього готувалися, можливо, бо такого результату не було. Вже ближче до вечора ми зрозуміли, що ми не можемо таким режимом працювати, все ж таки ми є люди, ми не роботи. І потрібно було думати про графік. Склали графік таким чином, і перший час ми працювали цілодобово. Був час на відпочинок, щоб можна було просто набратися сил, тому що ми розуміли, що це і внутрішні переживання, і емоції, це був неабиякий стрес, але ми вистояли. Кожен працює на своєму фронті, і робота журналістів, я вважаю, є надважливою, тому що ось перші місяці війни люди були просто в паніці, нерозумінні, що робити далі. А журналісти давали інформацію, будь-яку офіційну, перевірну. І ще одна складність в нашій роботі була те, щоб перевіряти інформацію, тому що було дуже багато вкидів від росіян. Їх було безліч. І серед того хаосу треба було вибрати щось основне, перевірену інформацію, і зробити це так, щоб ворог це проти нас не використав.
я бачу те, що журналісти дійсно навчилися працювати в умовах війни і використовувати інформацію як зброю. Ми все-таки ЗМІ, телеканал, ми маємо продовжувати тримати інформаційний фронт, ми маємо інформувати людей, люди мають всі знати. Для цього і створені телеканали. Впродовж цього року для нашої редакції було багато викликів. Звісно, в цих умовах ми намагалися організувати максимальну роботу, щоб це було максимально швидка подача інформації, достовірної інформації. Попри різні труднощі за цей рік, ми встояли і ми доказали, що ми є команда. І ось вже рік повномасштабного вторгнення ми не на день не припиняли свою роботу. Щодня ми прокидаємося з однією мрією. Вона одна на всіх. Ми прокидаємося, йдемо на роботу лише з метою якомога пришвидшити нашу перемогу. Ми розуміємо важливість нашої роботи в інформаційному полі. Ми боремося з російською пропагандою і робимо все для того, щоб показати правду, якою вона є, показати всю кривавість російського режиму, що їхні війська творять нас на наші території і як наші воїни, наші захисники протистоять. Волинянка судиться із братом за батьківський будинок. До редакції телеканалу «Конкурентів» звернулася Світлана із села Підгайці. Жінка розповіла, що рідний брат не віддає їй частину хати. Дійшло навіть до бійки, а потім до суду. Ми спробували почути обидві сторони. Детальніше у сюжеті. Дивіться, то вони що, як закрили хату, понароблювали хату. Тут, бачите? То вони понароблювали, як закрили, я доступу не мала до хати. Бачите, отого. Собаку закривали тут. Ото він двері поміняв, щоб я не заходила. Мешканка села Підгайці Світлана Марчук у відчаї. Вона має давній конфлікт зі своїм рідним братом Володимиром. Усе через будинок, який перейшов їм у спадок від їхньої матері. Жінка показує, ось ця частина будинку у спільній власності, і її брат її туди не пускає. Коли мати була, то матеру треба було глядіти. От в їхніх руках все було, вже було все на них, переписане все. Вони мене сюди не допускали. От і це, але як мати померла, вони матеру привезли. Положили там в комнаті на ліжко і положили блюдечко, кусок сала, цибулину, хліба, і гроші забрали, які вона назбирала, і ждали, поки вона не вмре. От, і я переступила, я нагло прийшла, думаю, буде бити, то буде. Прийшла, і мати почала плакати, каже, обдурили, там же ж верх, теж побачите зараз, було їхнє. Теж вони його продали, нагло в матері забрали. От, і я матеру гляділа, масаж їй треба було робити за свою пенсію, ту, що я отримала на малого, і цю. І, матерну масажі робила, можна було б ще щось саме зробити. А вони навіть не їздили сюди. Каже, усе дійшло навіть до бійки, після чого жінка подала до суду, аби забрати собі частину будинку. Але щось пішло не так. Я кажу до нього, я тобі віддам свою частину, ту Юрину береш частину. Я відмовляюсь, бо тут не було що вже ділити. Вже він зразу мені все повидурував. І дам ще й свою частину, тільки кажу, дай мені продати. Він зразу вроді, а потім приходить, ні, я тобі не вірю, приходить з документами, як переписав Юріну частину, тільки приходить, переписуй мені свою. А там кусочок, третя частина хлівчика на моїй землі стоїть, тільки та, як то до хати вона причіплена. Бо ми ходили до нотаріуса з Юрою навіть, бо я Юрій би так мала теж віддавати. І він так, як не це, ну то я буду що, на неї дивитися, на ту хату. Мала, нам жилье треба, він каже, стройся. Ну в тебе, в нього було два участки, чого не строївся? І я подала в суд. Змушена була, бо він мене бив. Він мене викидав скати. Ну так швирнув, що я коліно побила і черканула цей ріжок, що аж не було мені защити такого. Міліція сказала, приїхала, як вони собаку тут закрили. І там оляже на подоконнику собака лежить. Міліція сказала, що каже, це є, що ми їдемо тоді, як жертви будуть. А це є. А вони, ну, собака тут був закритий. От і що я змушена? Він мене викидав. Я змушена була подати до суду. Далі ще цікавіше. Волинянка звинувачує у програші справи експерта, який мав оцінити будинок, та свою адвокатку, яка, за словами жінки, зовсім не відстоювала її інтересів. Тому суд їй і відмовив у поділі будинку. Крім того, поклав всі фінансові витрати на позивачку. Я подала в суд, змушена була подати в суд, і адвокат моя попала його знайомою. Його знайомою з перших днів я просила, поміняйте мені адвоката, і писала в Київ на їхнє те бюро, де в них там центр. Вони мені тільки одні відписки. А на той суд, де треба було, як назначали експертизу, я заплатила 13 тисяч. То вона зовсім не прийшла на ту. І суддя питає, ну що я там?
Ну, кажу, виносите, скільки я можу їздити. Він виніс розділити, назначив того експерта. Той експерт приїхав, мені отут лапчина вуха навішав. От, і сказав, ну, то знаєте, мені теж треба жити. От, навішав лапчина вуха. От, і сказав, якогось документа там нема, туди-сюди. Я кажу, що, я ще раз буду платити? Да, прийдеться ще раз платити. Значить, хата роздільна була? От, і забрався, поїхав, і він, потім я змушена була, і ну, той суд мені, коротше, відмовили. На розділення хати, так? Да, на розділення хати відмовили. Я питаю своєї адвокатки, вона там буркнула, що, вона каже, ну, за вами рахується, і що, кажу, далі битись будемо. От, і це, і зараз от сьогодні був той суд, подав він на відшкодування шкоди. От сьогодні був той суд. І мені присудили. Тепер жінка бідкається, що не знає, де взяти кошти, адже 10 тисяч гривень для неї – це надто велика сума, і грошей таких у неї просто немає. Каже, готова навіть вчинити самогубство, кинутись під потяг. Нині жінка має доступ до будинку, каже, тимчасово, поки її брат Володимир за кордоном. Чоловік нам у коментарі розповів, що сестру не виганяв, а конфлікт із нею триває уже давно. Я її не виганяв з того будинку, там просто батьки мені, покійні царство їм небесне, вони мені подарували одну третю, потім брат проживав, запустив ту частину будинка, який, в якому він жив, і там після смерті мами, значить, перейшло по наслідству сестрі, там одна третя. Брат помер, сестра прибігла, розказала, що вона може, немає грошей, щоб поховати брата, і я нашкрябував ту копійку, щоб поховати брата. От поховав і відповідно лікував його, бо перед коронавірусом якраз він захворів. От, і вона каже, я можу відмовитися від братової частки. Відмовилася від братової частки, я оформив все так, як положено. От, і ми з нею, вроді, як я так балакав, вона була адекватна, я домовився, що там запущена частина, та була підлога, грибок пустився по хаті, от позривали син з жінкою і зі мною, позривали підлогу, щоб далі грибок не пускався, коротше, балки попрогнивали. От, я з нею обсуждав цю тему, що я, кажу, тобі здам, зароблю, дам 2-3 тисячі за ту одну третю частину хати. От, вона все, добренько, все, але діти її підбили на те, щоб я за ту одну третю частину хати, от, сплатив їй 7 тисяч євро. Чоловік розповідає, що такі кошти він відмовився оплачувати, адже сам працює важко, далекобійником. Практично все життя проводить у кабіні вантажівки. Каже, сестра хоче продати будинок, а він відремонтувати та зберегти. От я поїхав відрядження, тут мені дружина дзвонить і каже, на тебе сестра подала в суд. Ну, добре, ну, відповідно, мені порадили, що якщо суд мене немає, от, щоб я найняв адвоката, от, і адвокат вів мою справу, судову ту справу. Вона бігала під хатою, била вікна там арматурою, все це є зафіксовано. Приїжджали ви сюди, там був закритий хаті, ви що казали? От, зараз суд, я під подвоєм, і тут буде адвокат, повибиваю всі відповіді, така та обща. Дружина моя визивала поліцію на те, щоб, коли справа знаходиться в суді, майно не ще та частина не розподілена, де, що, як. Там просто перепланіровку тої частини ніяк не можна розділити, розумієте? Вона добувається своє, там бігала, матюкала, і жінку мою дружину обзивала по-всякому, коротше. Ну, таке, я їй не даю жити, виходить, а я не знаю, хто кому що не дає. Зараз вона б'є, коли вже програла суд, вона б'є на то, от, що вона хоче проживати. Угу. Ну, я розумію, можна програвши суд, можна і різні версії придумувати, розумієте, тільки щоб вигородити себе. Але я нічого не маю проти. Ну, як вона мені сказала із початку, що 7 тисяч хоче євро, ну то вибачте, мені треба дуже довго тоді з тої кабіни, щоб зробити такі кошти. От. І потім була ще версія така, що вона хоче продати, щоб мене не бачити. Я не хочу продавати. Батьки мої, царство їм небесне, ще раз наголошую, от...
купували. Це було після війни, там була школа, і в тій хатинці мама працювала дояркою в колгоспі, батько на мусорній машині працював, щоб заробити якісь кошти. Вони виплатили за ту майстерню, оборудували, то було колгоспне общежитие. От. Виплатили ті кошти, розумієте, викупили, тому що тяжко воно давалося. От. І я хочу відбудувати той будиночок, встановити, який, як він має бути, і проживати там. Я не хочу продати, тому що земля в Підгайцях, відповідно, там коштує. Сестра і брат продовжують конфліктувати між собою. Він ще більш загострився, бо ж тепер навіть вийшов у публічну площину. І відбувся суд. Волинянка каже, хоче, аби брат почув її і таки віддав частину будинку. Чоловік же всі звинувачення відкидає і розповідає свою версію подій. То ще триватиме судова тяганина далі і чи знайдуть примирення рідні люди – невідомо. У Луцьку ввечері 23 лютого трапилася серйозна ДТП. На проспекті Соборності БМВ на великій швидкості зіткнулося з Мерседесом. Автівка перевернулася на дах. Чи є постраждалі та хто винуватий з ДТП? Детальніше розкаже наша журналістка Софія Лучук. Саме на цьому місці на проспекті Соборності у Луцьку ввечері 23 лютого сталася моторошна аварія. Зі слів очевидців, БМВ на величезній швидкості зіткнулося з Мерседесом. Як ми бачимо, на дорозі залишилися сліди від шин та кілька уламків від розбитих авто. Як розповіли у патрульній поліції, легковик БМВ зіткнувся з Мерседесом, що їхав по попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Уламок однієї з автівок влетів у лобове скло ще одного припаркованого автомобіля. Патрульні встановили, що водій БМВ не врахував дорожньої обстановки та не зменшив швидкість під час виникнення перешкоди. А керманич Мерседес був неуважний, не відреагував на зміну дорожньої обстановки та під час перестроювання не надав дорогу транспортному засобу, який рухався в попутному напрямку. На відео, які зняли очевидці на місці ДТП, видно, що автівки були сильно потрощені. БМВ взагалі перевернулася в результаті зіткнення. Люди, які у той момент працювали неподалік, кажуть, що почули дуже гучний звук, схожий на вибух. Я тільки бачила, як машина прийшла. Ну, типу, я просто бачила, що чула. А виходили на вулицю, дивилися, що сталося, типу, бачили якихось постраждалих, можливо, ті, хто були там в автівці, яка перевернулася? Ні, ну я туди взагалі не ходила. Раніше почув, а потім вийшов. От, і десь машин 5 було. А постраждалих не бачили там з того БМВ? Ні, мужчини, які всі йшли, я спитав, чи всі живі. Сказав, що всі живі. Але казав, що цей був момент, як в якомусь блокбастері перевернулася машина аж так на кришу. На відео, які надіслали очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», бачимо, що на місці ДТП зібралося чимало людей. Знайшлися й ті, хто виліз на розбиту БМВ та влаштував собі фотосесію. Чи був це водій, який був за кермом, чи хтось із його друзів – невідомо. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав. На обох водіїв патрульні склали протоколи про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Луцькі рятувальники ліквідували пожежу в житловому секторі. Як повідомили ДСНС Волині, 23 лютого у місті загорівся гараж. Пожежникам вдалося оперативно загасити пожежу. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. У Коболі двоє чоловіків до смерті побили 39-річного волинянина. Як повідомили у прокуратурі області, інцидент трапився на вокзалі ще 10 березня 2020 року. 30-річний мешканець села Любитів Ковальського району та 37-річний житель Тернопільщини завдали чоловікові тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили його смерть. Визнаним винуватими у вчиненні цього злочину чоловікам суд призначив покарання у виді 8 років позбавлення волі кожному. Верховна Рада провалила голосування за законопроєкти про розмитнення автомобілів у дії. Про це повідомив нардеп Ярослав Желізняк. Законопроєкт номер 7466 із змінами до Податкового кодексу підтримали тільки 212 депутатів із 226 мінімально необхідних, а пов'язані з ним зміни до Митного кодексу лише 206. Ухвалення цих змін мало спростити розмитнення, бо система автоматично розраховувала вартість на основі року виготовлення авто типу двигуна та його об'єму. Перші танки «Леопард-2» вже прибули в Україну. Про це повідомив речник польського уряду П'єтр Мюллер. 24 лютого Київ із візитом відвідав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, де також оголосив про танки для України. Тим часом міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що Велика Британія –
готова постачати літаки своїм європейським союзникам, щоб вони у свою чергу могли відправити в Україну старі радянські винищувачі, такі як МІГ-29 або Су-24. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-05-10-04 або ж 050-782-4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось!